Томос повертається у Стамбул. Після того, як українці змогли побачити історичний документ у Софії Київській, його мають повернути до Вселенського патріархату. Днями там відбудеться синод, на якому Томос про автокефалію Православної церкви України мають підписати усі його учасники. Поки що під документом підпис лише Вселенського патріарха Варфоломія. Томос або грамоту про самоврядування помісної церкви в Україні очільник Константинопольського патріархату вручив на урочистій службі ще в неділю. Це сталося після того, як 15 грудня відбувся об'єднавчий собор Православної церкви у Києві. До новоствореної структури увійшли Православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна церква. На цей момент до єдиної Української православної церкви приєдналися вже майже півсотні парафій Московського патріархату. На соборі вибрали предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. Власне, він у неділю і отримав Томос. Після підписів усіх ієрархів Вселенського патріархату на синоді документ остаточно приїде в Україну і зберігатиметься як цінна реліквія. Створення автокефальної православної церкви України і є запорукою нашої незалежності. Це основа основ нашої духовної свободи. І ми розірвали останні пути, які прив'язували нас до Москви з її фантазіями про Україну як канонічну територію Російської православної церкви. Цього немає і вже не буде.